Нагадати про видатну людину. Сьогодні виповнюється 75 років з дня смерті Дмитра Івановича Яворницького. Академіка, письменника, невтомного дослідника історії козацтва та зберігача традицій нашого краю. Досі історики дивуються, як багато він встиг зробити, яку велику спадщину залишив нащадкам. Дізнатися більше про видатну особистість дозволив день відкритих дверей у меморіальному будинку музею Дмитра Яворницького. На знаменитій терасі будинку Яворницького також, ймовірно, як за часів життя хазяїв, чути сміх гостей, котрі готуються до настільних ігор. Тоді це було популярно. Тому сьогодні співробітники музею пропонують для відвідувачів кілька інтелектуальних змагань. Квест з стежками Яворницького, археологічні загадки та гру про назви порогів Дніпра. І ось їх назви. Наприклад, Запорізька миска. І нам потрібно визначити, що ж з цього є Запорізька миска, саме знайти в назві Катерининські ворота та інші. Тепла атмосфера зберігається і всередині будинку. Це їдальня, в якій родина Яворницьких збиралась тричі на день. От в 1936-му тут з'явилася тарілка радіорепродуктора. Оцей посуд, який ви бачите у буфеті, також у шафі і на столі – це меморіальний посуд, яким користувалась ще родина Яворницька. День відкритих дверей для співробітників меморіального будинку музею – це можливість з року в рік перевіряти, як люди більше пізнають Яворницького земляка. Шукають інформацію в інтернеті, в книжках, але їм здається, що як в 40-му році не стало Дмитра Івановича, так ніби більше таких Яворницьких для нашого міста, на жаль, не було. Таких захисників рідної культури або навіть архітектурних споруд, або людей, які просто написали історію рідного міста. Як у більшості яскравих особистостей, не лише життя, а й смерть. Смерть Яворницького сповнена загадками. Чомусь його поховали пізно ввечері того ж 5 серпня, коли Дмитро Іванович помер. І не там, де він заповідав, а на одному з міських кладовищ. Власне, це кладовище руйнувалося в 60-ті роки. Тоді його на прохання громадськості перепоховали біля стін історичного музею, як він і заповідав за життя, щоб його поховали біля його улюбленого дітища. Те, що вдалося виконати цей заповіт, кажуть історики, досі вважається одним з найбільш правильних вчинків громадськості міста у збереженні його історії. Ірина Каплоцька, Володимир Черенков, новини 11-го каналу.